Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Сьогодні випуск 19 серпня. Дивіться про таке. Розправа з бізнесом. Звернулися по допомогу. Збори резервістів, військові навчання. Футбольна академія ФК «Минай» урочисто презентували. Яблуневий спас – традиції святкування. В гори – полонини. Ремесло – вівчарство. Громади Закарпаття мають найближчим часом отримати більше 21 мільйона гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток. На засіданні уряду 14 серпня прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив Міністерству фінансів спрямувати громадам у серпні-вересні кошти у субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій. Згідно з цим дорученням, місцеві громади Закарпаття отримують 21 мільйон 705 431 гривню. Найбільше субвенцію отримує Рахівський район – 4 мільйони 825 431 гривню. Мукачівський район отримує 4 мільйони гривень. З повним переліком призначення субвенцій можна ознайомитися на офіційному сайті уряду. Місцеві бюджети Закарпаття за рахунок єдиного податку поповнились на майже 364 мільйони гривень. Про це повідомляють фахівці головного управління ДФС у Закарпатській області. Динаміка росту надходжень податків від суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність, перебуваючи на спрощеній системі оподаткування, фіксується з року в рік. У січні-липні 2019 року до місцевого бюджету сплачено 363 мільйони 945 тисяч гривень. Водночас протягом аналогічного періоду 2018 року 307 мільйонів 594 тисячі гривень. Приріст становить понад 56 мільйонів гривень. Найбільший приріст у сплаті єдиного податку демонструють фізичні особи-підприємці. А от на заробітну плату бюджетникам у місцевих бюджетах Закарпаття коштів не вистачає. З 1 вересня 2019 року Кабінет міністрів України підвищив на 10% посадові оклади педагогічним працівникам, оплата праці яких здійснюється за рахунок місцевих бюджетів, яким не підвищили посадові оклади у 2018 році. Йдеться про педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної, професійної, технічної освіти та інших педагогічних працівників, окрім тих, заробітна плата яких фінансується з освітньої субвенції. Найбільший обсяг незабезпеченої потреби на оплату праці з нарахуваннями у Міжгірському та Воловецькому районах. В окремих селах не виплачена зарплата ще за березень, Великобрезнянський, Виноградівський та Іршавський райони. А у селі Буково Виноградівського району ще за лютий. У той же час при незабезпеченій потребі в коштах на оплату праці з бюджетів районів спрямовують кошти на не першочергові видатки. 1 вересня школярі вивчатимуть фінансову грамотність за новими підручниками. Учні 10 та 11 класів отримують нові навчальні матеріали, що допоможуть їм освоїти фінансову грамотність. Їх презентували в приміщенні Міністерства освіти і науки. Програму «Навчальний посібник» та «Робочий зошит. Фінансова грамотність. Фінанси. Що, чому, як» було створено 2019 року. Вони повністю враховують зміни в фінансовій галузі за останні 5 років. Так, є блоки про основні права споживачів фінансових послуг, правила безпечної роботи з платіжними картками, криптовалюти, електронні гроші, платіжні інтернет-інструменти. Відеозвернення до президента від закарпатського підприємця. Директор товариства «Євроконтинент» Роман Гнатик звернувся до Володимира Зеленського з проханням захистити бізнес. Минулого тижня до бізнесмена додому та на підприємство завітали люди зі зброєю, вилучили комп'ютери, документацію, печатки та гроші із сейфу. Виявилося, це працівники управління Державної фіскальної служби в Сумській області. Керівник товариства стверджує, приводів для візиту гостей та ще й з іншої області України нема. Тому й звернувся до президента за захистом. Також написав скарги до прокуратури Закарпатської області та голови Закарпатської ОДА, щоб проінформували місцеві органи про свавілля, яке дозволяє собі приїжджі фіксали по відношенню до одного з найбільших платників податків області. 14 серпня близько 11 дня на підприємство «Євроконтинент», що неподалік Ужгорода, увірвалися 30 кремезних чоловіків у формі та зі зброєю, розповідають працівники фірми. На руках рішення суду міста Суми про обшук підстави кримінальне провадження від січня 2018 року, фігурантом якого товариство не є і ніколи не було, запевняють власники підприємства. Сумські слідчі інкримінують закарпатській фірмі несплату належних митних платежів. Зайшли з автоматами, сказали вийти з кабінету, оставити всі речі, лічені, нелічені, всі. І почався обшук. Не дочекався адвокатів, нікого, не власника фірми. Все позабирали. Жорсткі диски, печатки, все. Все, що було. Не банк не працює, не. Працювати неможливо, скажімо так. На робоче місце не змогли потрапити й брокери. Досі автотранспорт, який мали оформити ще 5 днів тому, простоює. Фірма несе матеріальні та іміджеві витрати.
Я прийшла на роботу, все як звичайно. Відкриваю двері закриті, заходжу, відкриваю двері, а мене не пускають. Стоїть 2 метри роста з автоматом, не знаю з якої служби, мужчина, і сказав, що він мене не пускає. Заблокувало всю роботу, тому що відповідно машини стояли на терміналі, ми не могли їх оформити, не подати, не нічого. Товариство «Євроконтинент», створене в 2011 році, надає митно-брокерські, експедиційні та логістичні послуги. Коли почали обшук, директор підприємства Роман Гнатик саме був у відрядженні за кордоном, тож терміново повернувся в Україну і побачив розбиті кабінети офісу та складського приміщення. Це митний склад для організації зберігання товарів під митним контролем, і також його закрито, не знаю по якій причині. Вони навісили свою колодицю і заблокували фактично роботу митного складу, яким користуються наші підприємства. Вилучили всі кошти, 218 тисяч гривень, які були заплановані для розмитнення транспортних засобів. І фактично повинні були перенаправлені в державний бюджет. Системний блок викорчували. Вінчестер вони виламали, відеореєстратор на камери, який роботу митного складу записує, вони вирвали і забрали також. Цю двер виламали, не мав я доступу ключа, і двері прямо плечами виламали, взірвали замок, безлад наробили, не знати, чим світильник їм заважав, видно, там широкоплечі були хлопці. Достатньо. А вже 19 серпня Роман Гнатик звернувся до президента Володимира Зеленського за допомогою, бо не розуміє, які державні органи дозволяють собі неправомірні дії щодо платників податків. Тільки за 7 місяців цього року «Євроконтинент» сплатив 17 мільйонів гривень податків, а за останні 4 роки – понад 90 мільйонів. Те, що ми звертаємось до вас сьогодні, свідчить про те, що ми обурені свавіллям та беззаконням дій, і у нас іншого вибору, крім відеозвернення, до вас немає. Ми знаємо, звідки ростуть ноги. Неодноразово протягом останніх років пробували звернутися до нас із пропозиціями кришування та учасниками бути злочинних тіньових схем. Але ми відмовилися, і в зв'язку з цим на нас є певний тиск із сторони можновладців місцевих, які не полінилися залучити із далеких сум правоохоронців, які приїхали за 1500 кілометрів і здійснили обшуки та зупинили повністю, обезкровили фірму. У вашому зверненні при зустрічі із бізнес-колами ви сказали, що держава має допомагати бізнесу стати, розпрямити плечі. Але нас поставили на лопатки сьогодні. Тому просимо вас втрутитись. Якщо ви поможете бізнесу, бізнес поможе державі. Письмові скарги бізнесмен направив від обласного прокурора та голови Закарпатської держадміністрації, з якими вже мав особисту зустріч щодо свавілля фіскалів. У «Євроконтиненті» кажуть, захищатимуть свою справу до кінця і просять нове керівництво Державної митної та фіскальної служб дати оцінку діям своїх підлеглих та припинити розправи з бізнесом. Поліція назвала траси національного значення, де в аваріях з початку року загинуло найбільше людей. Трасу Київ-Чоп у Нацполіції назвали найбільш аварійно небезпечною. Всього, за даними Нацполіції, з 1 січня по 31 липня в ДТП на дорогах державного значення загинуло понад 540 людей. За більш ніж півроку поліцейські нарахували 58 трас і окремих ділянок на них, де почалося зростання аварійності. На М-24 триває середній поточний ремонт дорожнього полотна. Автошлях М-24 – автомобільний шлях міжнародного значення на території області. Проходить через Великодобрень, Мукачево, Берегово, Лужанку, державний кордон України. Загальна довжина 62 кілометри 300 метрів. За допомогою сучасної дорожньої будівельної техніки дорожники облаштовують головні автошляхи краю у відповідності до європейських вимог та стандартів. Учасників дорожнього руху просять дотримуватися ПДР України на ділянках проведення дорожніх робіт. – Особливу увагу слід звернути на обмеження швидкості руху транспортних засобів.
На Закарпатті з 23 вересня розпочнуться навчальні збори резервістів. Триватимуть вони протягом 10 днів. Під час навчальних зборів резервісти пройдуть курс навчання, здобудуть нові знання та відновлять навички за своєю військово-обліковою спеціальністю. Детальніше у сюжеті. Протягом 10 днів на базі військових частин резервісти будуть проходити спеціальну підготовку. Стартують масштабні збори з 23 вересня і триватимуть 10 днів по 2 жовтня включно. Військовозобов'язані будуть проходити там спеціальну підготовку для виконання завдань при введенні особливого періоду воєнного стану. Закінчуються все ці стрільбами практичними і відповідно, що будуть проведені навчання з залученням цих батальйонів територіальної оборони. До заходів будуть долучати чоловіки віком від 18 до 60 років. Будуть запрошені і такі, які не мали відповідної військової підготовки. Тобто тут же ці громадяни України військовозобов'язані будуть приймати присягу на вірність України. Відповідно, потім вони пройдуть навчання, їх навчать тактичні, інженерні, огнівої підготовці, стройові. І поприкінцю вони будуть призначені в оперативний резерв другої черги цього батальйону. Міністерство оборони такі заходи всебічно забезпечують, як матеріально, так і технічно. Близько 10% залучених до зборів – військовозобов'язані, які мають певний досвід служби в армії. Тобто вони служили за мобілізацію або за контрактом. Залучається велика кількість інструкторів, приїжджають сюди з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Також військовозобов'язані по бажанню мають можливість заключити контракт по резерву. Тобто вони будуть переписані до певної військової частини і їх будуть викликати лише у випадку навчань або мобілізації. Також у військоматах пропонують вступати до лав Збройних сил по контракту. Контрактна служба від служби в резерві відрізняється тим, що контракт – це як робота. Тобто людина повністю зайнята, він як військовослужбовець проходить службу в той чи іншій військовій частині. Тобто от на даний час ми проводимо велику роботу по призову в десантно-штурмові війська. 22 серпня буде проводитися день відкритих дверей. Виїжджає всі бажаючі, запрошую всіх бажаючих, хто бажає проїхати в Львів і подивитися, як у нас проходять службу десантники. Ми запрошуємо до військомату. Також велику кількість людей ми призиваємо в нашу військову частину А-15-56. Забезпечення зараз дуже хороше. Вже 20 серпня 128-ма окремо гірська штурмова закарпатська бригада проводить день відкритих дверей. Тож усі бажаючі можуть побачити, у яких умовах живуть військовослужбовці, а також ознайомитися з новими зразками озброєння та техніки військової частини. У горах шукали туриста з Кривого Рогу. 18 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в Рахівському районі погіршилось самопочуття в 30-річного туриста з Кривого Рогу. О 8 ранку професіонали гірського пошуково-рятувального відділення міста Рахів дісталися до постраждалого та надали чоловікові першу невідкладну медичну допомогу. Далі туриста було доставлено до Рахівської ЦРЛ, де передано лікарям з попереднім діагнозом – тахікардія, інформує ДСНС України у Закарпатській області. Нелегалів із Ємену вночі зупиняли прикордонники на Закарпатті. Порушників, які намагалися незаконно потрапити до Угорщини, затримали сьогодні вночі прикордонники відділення Косина Мукачівського загону. Під час патрулювання прикордонний наряд побачив поблизу кордону невідомих осіб. Зловмисники саме намагались подолати загороджувальний паркан. Затримані повідомили, що є громадянами Ємену. Наразі ця інформація перевіряється. Також проводять заходи по встановленню осіб, причетних до незаконної подорожі іноземців. У Мукачівці, що більше року розшукувався судом, вилучили шприц із наркотиком. Під час розмови з мукачівцем правоохоронці з'ясували, що чоловік перебуває у розшуку, та поверхнево оглянувши 43-річного чоловіка, вилучили одноразовий шприц із білою порошкоподібною речовиною, ймовірно, наркотичною. Походження її мукачівець пояснити не зміг. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. У справі триває досудове слідство, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Під час патрулювання в селі Соломоново Ужгородського району, де святкували День села, наряд групи реагування патрульної поліції Ужгородського районного відділення спільно з працівниками поліції охорони зупинив на вулиці села двох підозрілих юнаків. Під час перевірки в сумочці одного з хлопців, 16-річного жителя міста Чоп, поліцейські виявили пакунок із речовиною, схожою на марихуану. Походження та призначення трави хлопець пояснити не зміг. За фактом незаконного зберігання наркотичних засобів слідчі Ужгородського районного відділення поліції почали кримінальне провадження. Вилучену речовину направлено на експертизу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області.
В українця, що повертався зі Словаччини на Закарпатті через порушення митних правил, вилучили 175 літрів пива. Формою проходження митного контролю громадянин обрав зелений коридор. Відтак своїми діями українець заявив, що переміщувані ним товари не підлягають письмовому декларуванню та не підпадають під встановлені законодавством заборони або обмеження щодо везення на митну територію України. Під час митного контролю працівники митниці виявили 175 літрів пива відомої словацької торгівельної марки у бляшаних банках міст кістю пів-літра кожна. Пиво знаходилось у багажному відсіку автомобіля. А от українське митне законодавство забороняє возити громадянам для вільного обігу такі товари. Футбольну академію ФК «Минай» урочисто презентували 18 серпня на стадіоні «Минай-Арена». Серед поважних гостей – зірка футболу, гравець «Дніпро-1», володар срібного м'яча від FIFA, закарпатець Сергій Булеца, який спеціально приїхав на відкриття академії та привіз з собою Кубок чемпіонів світу. Більше про захід розкаже Ірина Ковальчук. Футбол – це головна подія в спорті. Він це найцікаве, туди приходять найбільше людей на цей вид спорту. Там самі майстровиті люди. За красоту. Я дуже люблю грати в футбол. Гравая команда, там типа тусуємося. Все як колектив збираємося і ну, і ми так здружуємося, потім ми після футболу іноді уходимо і во дворі граємо з тим же колективом. Либо же собираємося где-то. Ну, ми так здружуємося, тому що ми як одна сім'я. Аби привити здоровий спосіб життя, відірвати дітей від комп'ютерів та гаджетів, відкрити і розвивати спортивний талант, а потім пишатися досягненнями футболістів світового рівня, на базі ФК «Минай» створили футбольну академію. На урочисте відкриття закладу спеціально приїхав Сергій Булеца. Закарпатська зірка футболу, гравець «Дніпро-1», чемпіон світу U20, володар срібного м'яча від FIFA. І не з пустими руками привіз із собою Кубок чемпіонів світу. Почав займатися футболом 6 років. Мені подобається це, я живу этим, можна так сказати, і буду продовжувати робити своє діло і любити своє діло. Головна дисципліна – любити своє діло, працювати кожен день, як останній раз, і тоді все вийде. Це дуже добре, коли є і молодь буде тренуватися, рости як футболісти, прогресувати, вступати в U19, дубль U17 і вище. Це, по мені, добре для розвитку футболу в Ужгороді. Кожному маленькому футболісту я бажаю, щоб вони росли, як і займалися. Любимим ділом. Для юних футболістів це справжня подія та мотивація до успіху. Дітлахи отримали автограф кумира та фото на згадку. Закарпаття заслуговує на великий футбол і дуже добре, що на сьогоднішній день Закарпаття представлено командою Ужгороду другої ліги, командою «Минай» першої ліги і, мабуть, болівальники чекають і команда, що була Закарпаття, як, до речі, було у всіх чемпіонатах України, представлена не в вищому дивізіоні, прем'єр-ліги. Ну, саме головне, що був фундамент. І я впевнений, що відкриттям таких академій це є фундамент. Якщо немає здоров'я, ти ніяк не можеш стати професіональним футболістом високого світового рівня. От це саме головне. Ваш регіон, екологія, самі ті гори, виколи, ріки. А якщо ще додається от це... Рішення про створення комунального закладу «Академія футболу» було прийнято Ужгородською районною радою ще 31 травня 2019 року. Вже призначено директора та відібрано перших 12 вихованців, з якими займаються два професійні тренери. Ужгородська районна рада є засновником академії футболу. Ідея створення академії футболу вже була давно і нарешті ми її вже реалізували. У фінансовому плані, звичайно, що ми вже передбачимо на бюджет 2020 року фінансування академії футболу. З першого числа вже проводить набір дітей, іде тренувальний процес. Всі бажаючі запрошують 15-17. Попереду багато роботи – набір штабу майбутніх спортсменів та відточення майстерності на тренуваннях. А у перспективі створення інтернату для дітей, які будуть тренуватися і проживати в одному місці. Мотоспорт хард-ендуро досить розвинений в Україні. Їзда по бездоріжжю знайшла чимало прихильників цього виду спорту і відкрила не менше талантів. Одним із таких є Юрій Хромей із села Терново. Більше про спортсмена та як катаються на мотоциклі екстремали – дивіться у нашому сюжеті. Юрій Хромей, хлопець із Тернова, каже, багато часу проводить у своїй майстерні. Тут лагодить автомобілі та вважає сьогодні це заняття основним видом своєї діяльності. Про те, що вагому частину в його житті займають мотоцикли, можна помітити, звернувши увагу на численні грамоти та нагороди. Юрій – мотоцикліст хард-ендуро. Три етапи пройшло.
Один раз я приїхав перший, один раз я приїхав другий, один раз я приїхав третій. Наразі за очками Юрій Хромей займає друге місце в Україні. Каже, найбільше пишається своєю нагородою, де отримав статус чемпіона України. Недалеко від дому за допомогою однодумців-мотоциклістів Юрій обладнав місце для тренувань. Також тренуються спортсмени на трасах, створених самою природою. Хлопець каже, цей вид спорту саме для таких трас. Ендуро в перекладі з латинської означає «витримати, витерпіти». Це їзда по бездоріжжю на спеціалізованих спортивних трасах, начинених колодами, валунами і іншими перешкодами, в залежності від складності змагань. Десь 4 роки назад я спробував перший раз поїхати там на соревнування у Львів. Перший раз ми поїхали з моїми друзями, хлопцями. А так я в дитинстві, у мене був мотоцикл там, Мінськ був. Був і пробував, але я потім не їздив на мотоциклах. Ті, хто спостерігає за спортивною діяльністю хлопця, тренери інших спортсменів називають Юрія самородком. А от хлопець вважає себе любителем, навіть незважаючи на досягнення. Радіє, що хобі приносить йому задоволення та перемоги, а не травми. Слава Богу, у мене серйозних травм не було. Я так їжджу. Все добре, слава Богу. Ну, один раз тут було зиму, я спробував стрибнути тут на трампліні і трішки не долетів і потяг в'язку на нозі. Ну, один раз що таке було у мене, а так все добре. Готується стати відомим мотоциклістом і 14-річний Петро. Каже, поки немає власного мотоцикла та розуміє, починати тренування варто вже. Юру, я знаю близько 2 років, відколи ти почав кататися на мотоциклі і... Ми друзі з ним, і я хочу стати, як виросту, стати таким, як він, спортсменом. Тепер мені років 14, а на мотоцикл можна стати від 16 років. І я катаюся на велосипеді, дуже люблю мотоспорт. Поки на Петра чекають роки тренувань, Юрій готується до чергових важливих змагань. Готуємося до змагань. Змагання будуть, називаються «Екстрім Чардж». Це дніпропетровські хлопці організовують у Карпатах гонку. То буде місце Івано-Франківська область, місто Гута, там місто або село, не знаю. Вже 23 серпня Юрій Хромей буде підкорювати нові траси та представляти наш край на чергових змаганнях. Тинівки альпійські. На горі Піпіван червонокнижні птахи вивели потомство. Гірський рятувальник розповів, що в обсерваторії цьогоріч загніздилося 3 пари тинівок. Про це у соцмережі Фейсбук написав гірський рятувальник Василь Фіцак. Попри суворі кліматичні умови, гнізда надійно розташовані серед тріщин скель. Дорослі в середньому кожні 10 хвилин приносять ненаситним пташенятам корм, інформує рятувальник. Тинівка альпійська. Цих птахів ще називають завирушка альпійська, невеликий горобцеподібний птах родини тинівкових, мешканець високогір'я. 19 серпня – свято Преображення Господнього або Яблучний Спас. Це одна із 12 найбільших християнських свят, які відзначаються православними та греко-католиками. Традиційно цього дня прихожани приносять на посвячення у церкву різноманітні овочі та фрукти і обов'язково яблука. З чим пов'язана така традиція і як саме звикли краяни відзначати Преображення, дізнавалися мої колеги. 19 серпня церква відзначає велике свято – Преображення Господнє, або, як в народі кажуть, Яблучний Спас. Цього дня християни для освячення приносять на богослужіння різноманітні овочі та фрукти і обов'язково серед них яблука. Кажуть, ця традиція прийшла на Закарпатті відносно недавно, років 15 тому, однак одразу ж сподобалася краянам. Треба ходити кожен раз до церкви, не тільки, що сьогодні у нас кожен раз у церкві нове свято. Такого немає свята, ні неділі, щоб не було. А сьогодні у нас взагалі великий праздник. Свято було завжди, але у нас не святили, не було того обичая.
А потихеньку ти з України аж прийшов. Я пам'ятаю, я в Одесі був віддихати, і там святили вже в той час, в 70-х роках, а в нас не святили. Преображення Господні – одне з 12 найбільших християнських свят, що відзначають православні та греко-католики. Святкування Яблучного Спаса триває 9 днів – з 18 до 26 серпня. Припадає на Успінський піст або Спасівку. Проте цього дня дозволяється споживати рибу, олію та вино. Ми бойся великої свято Спас. Дав би Бог, дав би, на другий рік уродили. Сливи, яблука, виноград. Бог нам дає добре, та й ми мусимо якось вдячувати. Пані Галина розповідає, ще змалку навчена, що цього дня не можна їсти яблука, поки вони не будуть посвячені у церкві. Адже таким чином людина накликає на себе лихо. Також дитинство не порушує жодних прикмет, пов'язаних з цим святом. Каже, сьогодні не можна важко працювати, купатися у водоймах, не слід вплутуватися у конфлікти, лихословити, а також заборонено вбивати або проганяти комах. Вважається, якщо на руку двічі сіла муха, то весь рік людину буде супроводжувати удача. Уже в осінь прийде все. Жнуть уже, збирають урожаї, все, і хочуть посвятити, щоб їсти священої. Моя мама покійна казала, що до Спаса не можеш їсти. А каже, коли дитинка в неї вмерла маленька, до Спаса не можеш їсти, посвятити, потім можеш їсти. І нам так усе казала, в нас мами було на семеро. Ну, я з України, з Дніпропетровська. Ну, я тут уже 40 років, та вже як люди празную, так і я. Варто додати, свято Преображення символізує закінчення літа. Крім того, прийнято вважати, що після 19 серпня ночі стають довшими та набагато холоднішими. Вівчарство – давнє традиційне заняття жителів Рахівщини. Та наразі залишилось не так багато людей, які перейняли це важке, але дуже перспективне ремесло. Завдяки ентузіастам своєї справи вівчарство отримало шанс стати однією з головних агротуристичних родзинок Закарпаття. Продовжить тему Станіслав Шух. Робота вівчаряни з легких. Починається усе о 4-й годині ранку. В цій отарі більш ніж 300 овець. Зранку їх доять, потім група вівчарів розділяється. Половина підіймається на половину з отарою, решта залишається і готує овечий сир. Робочий день триває до пізнього вечора. Наприклад, у нас є 4 вівчарі, кожен має збити сотку овець. Так і з вівцями 2, так о 5 до обіда, другі 2. І так і йде процес, і така робота у нас. Найбільшим ворогом вівчарів на полонинах є вовки. Інколи доводиться не спати всю ніч, охороняючи отару. Як вовк нам докучає, може і не спати. Може і цю ніч і ходити коло овець. А часто бувають вовки? Та так, і може бувати і раз на неділю, може і цілу неділю. Ілля Петрюк – власник однієї з найбільших отар на Рахівщині. Чоловік впевнений, що розвиток вівчарства неабияк допоможе розвивати і туризм. Воно вже допомагає туризму. Турист йде, туриста треба любити, шанувати, поважати, допомагати йому в горах, щоб було багато від нього і зависить. Він несе до нас копійку, і з того, можна сказати, ми з того живемо, з туриста. Бо місцевий народ, скажімо, не купить у тебе весь продукт, а надія є на туриста. Турист прийде, купить, і з того ми маємо свої прибутки. Великі надії на розвиток вівчарства покладають в Рахівській РДА, готові допомагати власникам отар розвиватись і рухатись далі. Нещодавно в районі утворилася асоціація виробників традиційних карпатських високогірних сирів, яка об'єднала навколо себе виробників сиру з усього регіону. В нас споконвіку населення займалося утриманням овець, корів, коней, тому Рахівщина завжди орієнтується на розведення великої рогатої худоби і також працює з отарою овець. Сподіваємося, що населення навчиться якнайшвидше орієнтуватися на наданні агротуристичних послуг. Буде вміти пропонувати туристу як поглянути на своє гездівство, так і приймати туриста в себе, надавати йому гарну туристичну послугу. Самого та собі, бо не було.
була остання новина. Вже завтра у випуску. Дивіться про таке. Туристичні маршрути Рахівщині, популяризація брендів, тихе полювання, бізнес на грибах. На цьому в мене все. Будьте в курсі всіх подій і тільки з правильним телеканалом. Побачимось!